Запрошую до слова народних депутатів Олександра Сугоняка та Олега Медуниці. Прошу. Олександр Сугоняка, Сумщина. Шановний український народе, шановні друзі, сьогодні в Верховній Раді бачите аншлаг. Розглядається багато важливих законопроєктів. Це і закон про мову, і закон про внесення змін до статутів Збройних сил України, і інші важливі законопроекти. Так, дійсно, важливо і для суспільства, і для держави, щоб парламент визначав і вектор геополітичного руху, європейський вектор, і підтримував державну мову, і звертався до міжнародних спільнот стосовно тих подій, які відбуваються на Сході. Але, шановні друзі, для мільйонів простих українців, для мільйонів людей ще більш важливо їх сьогодення, з чим вони війдуть в опалювальний період, якою буде ціна на газ, чи зможуть вони потягти ці надмірні тарифи, чи буде можливість отримати субсидії, як з цими мізерними пенсіями, зарплатами, при відсутності для більшості роботи виживати сьогодні. Ось це найбільш важливе. Це якраз те, що має бути закладено у бюджет на наступний рік. Це те, чим буде жити країна і сьогодні, і в наступному році. Це найчутливіше і найважливіше питання, яким, на жаль, парламент, на мій погляд, не придає належної уваги, як і влада в цілому. Ось чому 9 жовтня у всіх обласних центрах профспілки, ветеранські організації, Соціал-демократична партія вийдуть на акції проти бідності, щоб ще раз нагадати владі, що найголовніший скарб країни – це багатомільйонний народ, це прості люди, які вимагають від влади нормального, гідного життя і розуміння, куди йде країна. Чи буде все ж таки якось відроджуватися національна економіка? Я вже приводив приклади, ще раз хочу нагадати, коли державне оборонне казенне підприємство «Зірка», місто Шостка, відключення, так би мовити, приватними компаніями, які є монополістами на ринку енергопостачання від електроенергії, а сотні працівників не отримують рік зарплати, а держава не реагує на своє ж державне підприємство і на наші депутатські звернення, про яку державну політику може йти мова. Тому найголовніше – це повернутися до прийняття бюджету, і в цьому бюджеті мають бути максимально враховані соціальні питання, які є найболючими та найважливішими для мільйонів простих людей. Я передаю своє слово своєму колегі по Сумщині Олегу Вячеславовичу Медуниці. Пане Олеже. Дякую. Ми з Олександром Леонідовичем живемо в одному місті, в місті Сумах, і фактично ділимо його, наші виборчі округи ділять його на різні половини, тому нас об'єднує те, що ми намагаємося вирішити спільні проблеми, які є для Сумщини. А проблеми ці в процесі підготовки бюджету можна вирішити. Отже, ми будемо вимагати, щоб надалі на Сумщині була продовжена програма масштабної реконструкції доріг. В цьому році капітально відремонтована дорога Ахтирка-Харків, і сумчани отримали дуже добре сполучення з другою столицею. Ми хочемо, щоб до обласного центру була так само дорога дороблена від Ахтирки до міста Суми. І далі ми будемо виступати за те, щоб були виділені гроші на дорогу Суми-Київ, щоб сумчани за 4 години могли спокійно доїхати до столиці. Друге питання – це кошти дорожнього фонду, які надходять місту Суми. Завдяки нашим спільним зусиллям 45 мільйонів гривень надійшло з державного бюджету і були відремонтована низка вулиць обласного центру. Ми хочемо, щоб не менше, а то й більше було виділено в наступному році, тому що стан доріг жахливий. Третє – це освітня субвенція. В цьому році освітня субвенція не врахувала поділ на класи, поділ на групи, вивчення англійської мови і української мови. Ми будемо вимагати, щоб освітня субвенція була збільшена і місцеві бюджети не латали дірки в фінансуванні освіти, які вони змушені були своїми доходами латати в цьому році. І четверте. Ми будемо вимагати від уряду, щоб уряд встановив справедливі норми нарахування субсидій і відмінив ці дискредитаційні речі, по яким ми зараз бачимо, коли майже половина всіх субсидіантів їм було відмовлено через низку незрозумілих нових правил. Це і спільне проживання людей, які живуть в одній хаті, да, їм зараховують там, навіть тим, які порозводились членом родини 10 років назад, їм зараховують в базу доходів.
Тому ці всі речі ми хочемо, щоб уряд виправив, і вимагатимемо від уряду на наступному засіданні зробити такі правила нарахування субсидій, які були станом на 1 травня 2018 року. Дякую.